Як тільки зійшов сніговий покрив, до рятувальників щоденно почали поступати повідомлення про загоряння сухої трави. Так, тільки впродовж 3 днів нового року рятувальники ліквідували 10 пожеж площею 3000 метрів квадратних. Найбільше таких пожеж виникло в Калузькому та Надвірнянському районах. Зокрема, в селі Лоєва горіла суха трава на відкритій території на площі 700 метрів квадратних. Також мали випадки загорянь в Івано-Франківському та Надвірнянському районах. Дані пожежі через пориви вітру дуже швидко набирали обертів. Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити поширення пожеж сухої трави на житлові будинки, на населені пункти та на лісові масиви. Крім того, рятувальники нагадують, що за самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків громадянам загрожує штраф. Громадянам загрожує штраф розміром від 3 060 гривень до 6 120 гривень. Для посадових осіб розміри штрафу будуть від 15 300 гривень до 21 200 420 гривень. За ті ж самі дії, вчинені на території заповідникам, паліям загрожує штраф у розмірі від 6 120 гривень до 12 240 гривень. До слова, упродовж минулого року на території Прикарпаття виникло понад 350 пожеж сухої трави. Зараз наша країна переживає дуже складні часи, з кожним днем ми виборюємо право на життя. І ми закликаємо громадян бути свідомими та не палити суху траву, адже для гасіння таких пожеж затрачається значний як матеріальний ресурс, так і сили рятувальників. І у 90% випадку виникнення цих пожеж причиною є все ж таки людська недбалість. Тому лише свідомим ставленням громадян можна зменшити ріст пожеж в екосистемах. Потрібно берегти рідну землю, а не спалювати. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї».